Бойовики ведуть вогонь з танків, мінометів, стрілецької зброї по наших позиціях навколо Донецька. Після останнього обстрілу маємо трьох поранених у селищі Опитне. А по селищу Піски стріляє снайпер. Військові переконані, наразі концентрація снарядів різного калібру, які не вибухнули, та небезпеку у вигляді розтяжок така висока, що потрібні роки, аби життя в селі відновилось. Наталя Нагорна повернулася з Пісків. Неподалік чутно, як стріляє ворожий танк, але бійці 93-ї бригади стверджують, остерігатися у Пісках потрібно новачка снайпера, який почав пристрілюватися до позицій. Снайпер лупить. А де працює снайпер? Снайпера не засекли, як кажеш, сипний жаб'ячого, але звідки іменно ніхто не знає. Найбільше наразі дошкуляє саме заборонена мінськими угодами зброя, з якою гатять по Пісках бойовики. 120-ка работала, і работав танчик по нашим позиціям. Бійці 93-ї бригади про свою передову позицію говорять не без гордощів. Передуває вже все, да? Ближе вже ж нету. Вже все. Про свій взвод жартують. Зараховують туди й своїх чотирилапих. 12 чоловік плюс 10 собак, плюс 2 кота. Аби снаряди облітали, над дверима повісили підкову. Щастя приносить? По кота. І кожне ліжко переробили в невеличку, але персональну хату. Автомат, от моя аптечка, це полотенце, одно, що лишилося після обстрілу. Володимир до своїх Пісків звик, тільки от жалкує, жити тут, навіть коли усе закінчиться, буде небезпечно. Я думаю, це роки пройде, десятки років, щоб все зібрати, все уничтожити, це буде дуже довго. Проходимося, то на кожному кроці снаряди, розтяжки лежать. Коли затихають вибухи, тут майже не чутно людських голосів. Лише птахи співають, як несамовиті. Тут не залишилося жодного цілого будинку, але так багато червоних маків. Зазвичай вважається, що це символ крові, пролитої солдатами. Для селища Піски це особливо символічно. У розбитій вибухами школі вже мав би пройти випускний, але замість галасливих учнів тут тільки їхні роботи. Яскраві докази, їх вчили любити Україну. Нема без корня рослинки, а нас людей без батьківщини. Четвертий клас, Піски. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор 2+2.